Всім привіт, ви на каналі Догрався, мене звати Денис, і це 11-та серія проходження гри The Sinking City, гра, в якій я намагаюся бути детективом і виясняти всі причини того, що відбувається в місті Окмонт, і ми зараз застрягли на тому, точніше, як застрягли. Ми дійшли до того моменту, коли нам треба докопатися до суті, де ж знаходиться церква, в якій поклоняються володареві лісів, але так як ми знаходилися в попередній серії дуже близько до маєтку Трогмортонів, я вирішив все-таки до нього повернутися, і, якщо пам'ятаєте, у нього було додаткове завдання якесь для нас. Я вирішив, що так як я вже тут, можна було б скористатися цією можливістю і дійсно може вияснити ще якісь додаткові деталі, а тим самим ще й заробити трохи досвіду, можливо, якихось нагород для себе. І мені так здається, що взагалі в цій грі такі всякі сайд-місії, додаткові місії, вони важливі. Не дивлячись на те, що основний сюжет сам по собі теж, як виявилось, досить захопливий, бо на початку гри це зовсім виглядало по-іншому. Тому все-таки в нас декілька вже було таких штук, де появлялося, що там треба комусь допомогти, ще там щось, це взагалі не стосувалося основного сюжету. Але мені здається, що от саме лінія з Трогмортоном, вона є досить важливою. І важливо виконувати всі його прохання, тому що це не сама остання людина в цьому місті. Тому давайте спробуємо це зробити. That delicate matter of yours. Do you still want me to look into it? Yes, Mr. Reed. I need you to find out what happened with Herbert Glover, our fellow collector of fine art. What do you say? Давайте, я згоден. Sounds simple enough. Okay, I'll do it. Very good, Mr. Reed. There is one final detail. This case must remain secret, and you must not reveal to anyone for whom you are working. Discretion is my watchword. Indeed. Here is Herbert's address and in advance for your investigation. You'll find it's fair. Так, пістолетний набій, куди подівся Гловер, адреса Герберта Гловера. Так, якесь секретне завдання від Трогмортона. Делікатна справа. Трогмортон попросив мене дізнатися, що сталося з Гербертом Гловером, колекціонером витворів мистецтва. Гловер живе на вулиці Золотомостій, у центральній частині Старої Діброви, де ми вже були в попередній серії. Його будинок розташований між підвітряним та столітніми проспектами. Золотомоста, підвітряний і столітній. То це, мабуть, тут десь, так? Добре. Тоді одразу не гаємо час. Вирушаємо. Це десь тут має бути. Якщо я правильно розумію. Цікаво. Можливо, навіть в один із цих будинків я вже заходив в попередній серії. Просто тоді не було увімкнено це завдання, і ми нічого там і не дізналися. Бо були декілька будинків. Не знаю, можливо, на монтажі я їх вирізав, в яких я просто нічого не знайшов, поки шукав будинок цих, як вони там називались, маєток Карпентерів. Ось. А ви, друзі, тим часом, будь ласка, залиште свою подобаєчку під відео, поки я тут біжу і милуюся цими видами цієї чудової вулиці. Так, здається, ми на місці. Нам залишається вияснити, який саме будинок нам потрібен. Так. О, з першого разу взагалі норм. Так. Ну, виглядає як будинок якогось чувака, який займається мистецтвом. Кухня стандартна. В усіх будинках однакова. Угу. Тут мене вже чекають гості. Ще будуть? Є. Ще один. Так. Ще один. Ой, ви мої дорогенькі, хороші. Добрий день вам всім. Добрий день. Я теж радий вас бачити. Дякую, що завітали. Так, з цим розібрались. Читаємо газету. Що тут написано? Обертати.
Щось там є всередині? Ні. Why keep a 40-year-old newspaper article? 40-річна газета? Стара газета. Френсіс Трогмортон, улюблений міський дослідник і пригодник, знову став найбажанішим холостяком. Навіщо нам це знати? Лист до пана Трогмортона. Пане Трогмортон, на превеликий жаль, мушу повідомити вам, що ціна за предмет, який ви хочете придбати, знову змінилася. Справа в тому, що на нього зріс попит, тож, відповідно, зросла і ціна. Наразі вона становить утричі більшу суму, аніж та, яку ми з вами погодили на початку. Я знаю, що ви вже вдруге піднімають ціну, але надзвичайні обставини, які виникли через повінь, роблять кожен предмет майже безцінним для мене, адже я не зможу поповнювати колекцію. Ну добре. Якщо нічого не ясно. Нам треба дізнатися, куди він дівся, так? А він, походу, смився. Смився від цього. О! О! Добрий день. Добрий день. Здається, ніхто не смився. Так, що тут у нас? What's that? Схоже на дзеркало якесь, малюнок дзеркала. А тут що? Looks like they're short a full set. One of the mirrors was taken. Ага, його відковиряли від стіни. Так би тут висіла вся стіна в зеркалах. Так, зараз ми повернемося туди, почекайте. Huh. That's a lot of warning shots. Угу. Only slight scratches around the keyhole. Whoever broke in knew how to pick a lock. Угу. Такс. Добре, добре, почекай. Зараз ми продивимося все, щоб нічого не прогавити. Так. У нас залишилося ще... Там була штука якась. Тут? Чи де? Тут. Де? Я натискаю. Чого вона не з'являється? Де вона? На книжці чи де? Тут? О. I'll find out why the old ape wants you so bad. Стара мавпа? Це ти так про Трогмортона? Ой. Це ти так про Трогмортона тільки що сказав? Так. Йдемо тоді до цього жмура, подивимося, що з ним сталося. По-перше, валяється пістолет, по-друге, у нього стирчить ніж. Eyes still wide open. Guess he didn't see the killing blow coming. Угу. О, блін, я шуганувся. Думав, що вже хтось стоїть тут біля мене. А це фігня. Так. Squint, run! Oh, okay. I've killed him. Типу що, випадково? Easiest gig in this district. You grab the mirror. I'm gonna go see what other loot we can take from Mr. Moneybags here. Так, почекай. Who are you? What in K's name are you doing in my house? Okay, let's see what we have here. Я думаю, що це було першим. Він їх помітив, що вони тут лазили. What in K's name are you doing in my house? Ну, хай буде. Давайте, може, це буде другий. Squint, run! Oh, okay. I've killed him. Ні, неправильно. Бо вони спочатку забрали дзеркало, Easiest gig in this district. а потім Squint, випадково. run! Oh, okay. I've killed him. Блін, як це? Чекай. Ні, мабуть, неправильно. Мабуть, оце було. Easiest gig in this district. Потім оце. Who are you? What in K's А потім name are you випадково doing? вбили. Squint, run! Oh, okay. I've killed him. Two men broke in to steal a mirror. One of them, Squint, cracked the safe,
but Glover discovered him and shot him. Second one killed Glover. Смерть колекціонера. Чарльз, ти знову за своє? Чарльз. Будь ласка. Давай без оцих приколів. Так, ми все вияснили, так? По суті, у нас смерть колекціонера, малюнок дзеркала, це ми все дізнались. Стара газета. Супер. Тоді щось... Він якось блідий зробився, ні? Там так здається? Не знаю. Добре, ну тоді що, ми ж тут більше нічого не зможемо зробити, так? Ми вже йому нічим не допоможемо. Тоді вертаємося до Трогмортона і перекажемо йому цю інформацію. Єдине, що мене цікавить, ми не були в підвалі. Може тут ще якийсь лут позабираю. Всякий випадок. Да, я був в цій хаті був, прикиньте. Я ще дивився на цю статую. Прикол. Реально, я був в цьому будинку. Порох. Голова статуї. Нафіга вона мені? Тобто, почекай. Ця голова статуї, це той... важка кам'яна голова якоїсь старовинної статуї, у її шиї велика дірка. Так, біля цієї нотатки висить значок книжечки. Це означає, що там була історія про те, що це вже не перше пограбування в цьому районі, тому можливо нам придеться йти в архів і шукати якісь сліди цих злочинців, але перед цим, мабуть, я все-таки загляну в маєток Трогмортонів і перекажу цю інформацію. Цікаво, чи це все, що він від нас хотів, чи він ще хоче знайти, хто саме, хто був вбивцею. Так, Трогмортон. Добрий день. Гловер мертвий. I've got some good news, and I've got some bad news. The good news is I've found Glover. And the bad? The bad news is he's dead. Murdered. Indeed. Did you discover who killed him? Not yet. Then why are you wasting my time? Find me Glover's killer. I need the name of the man who crossed me, Mr. Reed, if I'm to make an example. Блін, я так і знав. Коротше кажучи, придеться тоді шукати в архіві. Тільки єдине, що я не знаю, де шукати саме. Чи в архіві поліції? Скоріше всього, в архіві поліції. Добре, тоді шуруємо в архів поліції. Так. Так, нам потрібен район. Район Стара Діброва. Дрібні злочини, мабуть, злочинні. Дрібні злочини і докази. Не знаю, чи у нас є які докази. Мені здається, ніяких доказів немає. Жертви. Так, злочини проти... Ага, злочини проти власності. Добре. Досьє назива. Ім'я Філіп О'Коннелл. Псевдонім ЗИС. Що? Стать чоловік. Вік 46. Місце проживання невідомо. Злочини, численні програбування в районі Стара Діброва. Злам з проникненням, ухилення від сплати податків. Можливі стосунки. Ім'я Сідні Стоукс. Псевдоніми немає. Стать чоловік. Вік 21. Місце проживання. Перехрестя на захід від вулиці Болотна та вулиці Спасіння. Північна частина гавані Спасіння. Окмонт, Массачусетс. Злочини, порушення правил переходу дороги, дармоїдство, ухилення від обов'язків присяжного. Так, досьє на ЗИСа. Це все, що нам потрібно? Чи буде нам достатньо того, що ми зараз за допомогою цієї однієї особи вийдемо на цього ЗІЗа? Добре, тоді давайте переміщуватись на вказаний нам адрес.
Так, в документах було вказано, що це перехрестя вулиці Болотної та вулиці Спасіння. Десь маємо щось знайти. Якийсь будинок. Я шукаю якісь можливі зачіпки, можливо хтось тут є. Щось таке. Ага, це якийсь пам'ятник будівникам підземної колії. Так. Я бачу будиночок. Це воно? Оселя Сіні Сокса, да, це воно. Добре. Блін, козліна! Почекай. Ай! Не те натиснув. Беремо дробаш. Я не граю в ці ігри. Не знаю, в чому проблема, до сих пір не можу розібратися, в чому проблема, коли стріляю з дробаша. І гру починає підфріжувати. Ну, надіюся, що це не сильно заважає. Так. Лист із моргу. Пане Стоукс, вартість окремого поховання вашої матері, Марти Стоукс, становить 30 куль. Морг не може надати вам знижку. Нам не вистачає робочої сили на опрацювання всіх запитів щодо поховання. Ви повинні здійснити оплату протягом 2 тижнів, інакше ми будемо змушені поховати вашу матір у загальній могилі. Ніхіра себе, це жорстко. Так, і що у нас тут? I'm happy to say I've never been hungry enough to consider eating whatever this is. Там вон лежать якісь кулі. Так, це портрет матері? Rest in peace. Угу. І кулі. Добре. Здобути досягнення якесь? Добре, дякую. За що тільки зрозуміло? Так. А що ми тут дізнались? Поки що нічого ми тут не дізналися, якщо чесно. У нас є сходи наверх. Добре, тільки я тут перезаряжусь, мабуть, одразу. О! Ще один жмур. Блін, що ж за фігня така, а? Як це взагалі можливо? Так, це що у нас таке? Бутилка якась і все. Що це нам дає? А куди треба дивитися, щоб... Ага. Oh, Ma. I killed him. What have I done? What in the world have I done? Так, ну хтось у нас дуже сильно переймався, що він це скоїв. Так, почекай, ще подивимося, що тут валяється. Можливо, щось тут ще є важливе для нас. Але, судячи з того, що тут більше нічого немає, то, навірно, немає. Так. Looks like Squint was having a bad day. Survived getting shot just to be stabbed to death. But who did it? Що я маю побачити? Щось я... Ага, ніж. At long last, I'll fix what that old ape lover Francis did to you. Це ще хто така? Ворона якась його кліє. Ще одна ворона. Fuck! Get away from the... Oh, thank the gods. I thought you were another monster. Ти хто такий? Як ти тут опинився? Nice trick with the wall. How'd you manage it? It wasn't me. She put the wall there with some kind of hocus pocus. Хто вона? You said she put the wall here. Who is she? She's our employer.
I don't know her name or anything. She promised us a good payout for a simple job. And I fell for it like a chump. Sydney Stokes, I presume. Aye, that's right. Do I know you? Don't think so. I'm here about Herbert Glover. I believe you know him. Or should I say, knew him. Okay. Так, якою була ваша робота? What did she hire you to do? The job seemed simple enough. Go to the collector's house, grab some fancy mirror, and then hoof it out of there. Де дзеркало? So where's this fancy mirror now? She took it. When me and Phil met her with the goods, they got into a big blowout and she shivved him. Okay, what am I to do now? Phil was the idea guy, I'm just a sap. Пиши її. Come on, paint me a picture. What did this woman look like? She was tall and thin, very thin, just skin and bones. Mean like a rattlesnake. That's all I can remember. I didn't look too close at her. То чому ви його вбили тоді? Were you hired to kill the collector too? Or was that just for laughs? I swear to Kay, it wasn't part of the plan. It was an accident. The guy started shooting at us and I panicked. You panicked? Really? That's your excuse? Please, as Kay is my witness, I didn't mean to kill anyone. I'll give you everything I have. Just let me walk. Блін, я не знаю, що робити. Чесно, не знаю. Ну, бо чувак винний, правильно? Ми не можемо його просто так відпустити. З іншої сторони, це все... Цим повинна займатися поліція, а не він. Ну, тобто, не Чарльз. Я доповім, мабуть. Well, you've had quite a night. Break-in, theft, and manslaughter. I'm gonna have to report this. Please, I'll get the char for this. You should have thought of that before you killed a man. Ну, це правда. Він мав What думати do про you це want? заздалегідь. Усі докази зібрано. Так, які у нас докази тепер є? Листування. Справи. Жінка, яка забрала дзеркало. Невідома жінка заволоділа дзеркалом, яке крадії поцупили із Гловерського будинку. Крім того, вона вбила Філа О'Коннелла. Також відомо, як Зис та сказала, що виправить те, що зробив Френсіс. Хоча й виглядає ця жінка немолода, вона має вельми міцні кістки і без сумніву здатна на вбивство. Свідчення Сідні Стоукса. Дивна жінка наняла Сідні Стоукса разом з Філом Зизом О'Коннеллом, аби вони викрали в Герберта Гловера незвичайне дзеркало. Стоукс випадково вбив Герберта під час пограбування. Пізніше крадії зустрілися з цією жінкою в Сідні вдома, де вона вбила Філа, забрала дзеркало та закрила Сідні. Стоукс може пригадати лише те, що вона була худою та старою, а також мала поганий характер. Я мушу повернутися до пана Трогмортона і розповісти йому про те, що знайшов. Так, в особистому архіві у нас тільки ось цей лист з моргу. Добре, тоді ми тут все зробили. Надіюся, що зараз цей хлопець за мною не поженеться і не почне мене стріляти мені в спину. Ми можемо звідси валити знову ж таки назад до Трогмортона. Я надіюся, що цього буде достатньо для того, щоб він закрив цю справу для нас. Якщо ні, ну побачимо. У нас ще є питання з церквою, яке у нас до сих пір не вирішено. Тому є, як то кажуть, справи важливі і важливіші. Так, я закінчив I've розслідування. looked into your delicate matter. Excellent. Don't spare me any details. Glover's dead. He was killed by a man named Sydney Stokes, who happened to be robbing his place. And he wasn't working alone. He had a partner, Phil O'Connell. Didn't end up much better. All over some kind of mirror, apparently. Truck. Where is the mirror now? Their employer has it. Some mystery woman. I didn't get her name,
but she obviously wasn't fooling around. I see. So, my enigmatic competitor has finally shown her hand. And the thieves are both dead, you say? Ні, ми пообіцяли, що Сідні живий, так що я про нього розкажу. Sidney Stokes managed to make it out in one piece. Now, if I had to guess, he's probably holed up at his home. Want the address? I would welcome it. I'll take pleasure in educating him on some, shall we say, essential truths. Так. Могли б і сказати, я не розумію, до чого це могли б і сказати. Давайте про нагороду могли б і Wouldn't сказати. have killed you to let me know you were going after the mirror from the start. As I said, this is a very delicate matter. I wasn't confident I could trust you with such sensitive information until now. All right, I've held up my end of the bargain. Now, it's your turn. Of course, Mr. Reed. Here's your payment. Now that you know everything, would you accept the second part of the job? Let me guess. You want me to track down the mirror? Yes, and the one who so rudely snatched it from my grasp. Ну, давайте погодимось. Мені цікаво просто, до чого це все приведе. Only got one lead, though. Our culprit had a bone to pick with someone named Francis. Mean anything to you? Ah, yes. That is without doubt my father, Francis Throgmorton. May rest his soul. Як він до цього причетний? What's he got to do with this? I found mention of the mirror in his records. That's what led me to take interest. Були якісь вороги, можливо? Your father was a prominent man. I'm sure he had enemies. Anyone come to mind? None who would outlive him. Записи? You mentioned your father left records. Mind if I take a gander at them? The prospect of you rifling through my father's possessions does not fill me with joy, Mr. Reed. But if that's what you need, so be it. Take this key. Ключ від кабінету Френсіса. А де цей кабінет? Почекай. Мабуть, тут. Так, а що ми можемо тут знайти? По-перше, записи є якісь. Ексклюзивне інтерв'ю. Експедиція Френсіса Трогмортона до Африки виявилася одним із найбільш амбіційних, проте недооцінених проєктів 1891 року. Крім численних історичних артефактів, безцінних антропологічних відкриттів та новонародженого сина, якого назвали Робертом, Френсіс привіз додому надзвичайний культурний досвід. Сьогодні в ексклюзивному інтерв'ю з Окмонтським вісником він погодився поділитися з нами своїми здобутками. Так, це у нас що? 1891 must have been a busy year for Francis. Так. Особистий лист. 12.12.1894. Френсісе, розлучення – це справа не з простих, та скільки я працюю юристом, ніколи такою не була. Ти повинен чітко визначити проблему, про яку будеш говорити в суді. Найпоширеніші варіанти – це жорстокість, подружня зрада та невиліковний психічний розлад. Як на мене, смерть вашого первістка в ніжному віці 7 років суттєво вплинула на здоров'я Беттані. Я щиро сподіваюся, що вона одужає, проте суд моє занепокоєння не розділятиме. Так чи інакше, Окмонтська психіатрична лікарня – це, схоже, пристойний заклад. З повагою, Чонсі. It looks a little familiar. Розірване фото, ліва частина. Чекай. А в нас була вже права частина фото, чи ми маємо його просто знайти ще?
Фігня якась. Seems an ambitious expedition. Like father, like son. Тобто нам натяк йде на те, що це викрила це дзеркало, це типу жінка, тобто матір Роберта. Curious craftsmanship. These must be worth a fortune. Типу, після розлучення вона вирішила, типа, як це сказати, помститися. Він нам ще щось каже після цього, чи ми можемо одразу відправлятися? Ага. Так, експедиція вашого Your батька. father led an expedition back in 1891. Do you know anything about it? I'm not the best person to ask, I'm afraid. I was a babe in arms back then, and my father never made his findings public. It is a great shame, of course. His work would have turned the science of evolution on its head. Yeah, I can see that. Розкажіть про Беттані тоді. I had some questions about Bethany. I beg your pardon. I don't believe I know anyone of that name. Well, it came up during the investigation. See, your father divorced, and his ex-wife's name was Bethany. Say no more. It is beyond my earliest memories. But even if it weren't, my father's business is his own. I shall not engage in gossip. Ну, все Have a good добре. day. Почекай. Реально, я щось думав, що це буде така простенька місія, типу, і все. А тут виявляється скільки всього. І ще й ми паралельно дізнаємося про Трогмортона, якісь подробиці його життя, його сім'ї. Так, ліва частина фотографії, це ми дізналися. Так, це ми теж дізналися. Так, з особистим листом все зрозуміло. Тільки ось тут єдине, що у нас йде натяк на те, що нам потрібно вирушати в психіатричну лікарню, і там, можливо, шукати якісь зачіпки стосовно цієї Беттані. Так, нотатка якась, кабінет Френсіса. Френсіс, якого згадувала жінка, що вкрала дзеркало, це, ймовірно, покійний батько Роберта Трогмортона. У маєтку досі залишився його кабінет, тож Роберт дав мені ключ, це я знаю. Малюнок, на якому грубо зображено дзеркало, хто б його не малював, сподіваюся, що він не займався мистецтвом. Ага, тобто, можливо, вона дала їм наводку на це дзеркало, щоб вони його викрали. А потім, коли вони його викрали, вона прийшла до них, забрала це дзеркало, одного з них було зліквідовано на місці. Окей. На карті у нас є психіатрична лікарня, і нам ще не доводилося там бути. Тому це унікальна нагода, якщо так можна сказати. Унікальна нагода поїхати в дурку. Тим більше, що нашому Чарльзу теж потрібне лікування. Періодично в нього стаються якісь напади невідомі. То він собі пістолет до голови прикладає, то ще якась фігня. Добре, коротше, прямуємо туди. Зараз дізнаємося. Вперше побуваємо в психіатричній лікарні. Не знаю, як ви. Я ще ні разу в житті не був. В жодній. Десь тут має бути психіатрична лікарня. Хтось мені підскаже, де? Це вона, мабуть, і є. Угу. Цікаво, як вам тут живеться біля психіатричної лікарні. Мабуть, весело. Завжди цікаві люди поруч. Так. Заходимо. Я не розумію до кінця, правда, чи ця психіатрична лікарня, вона ще до сих пір якби активна, вона працює, чи там горить світло в вікнах. Люди ходять. Не зрозуміло, якісь NPC-шки тут. Так. Ага, світло горить. Чи це так світло відбивається від вікон, не зрозуміло. Але і вікна якісь заколочені. О. Добрий день.
I'm looking for Bethany Throgmorton. You got any patients by that name? We'd know if we had a Throgmorton. Although, we do have a Bethany. Or rather, we did. She's missing, and not on one of her usual walks. Куди вона пішла? Any idea where she went? No. She had been odd recently, though. Muttering to herself, and she drew this strange picture on her bedroom wall. That's interesting. Can I take a look at her room? I suppose it couldn't hurt. She had a separate room downstairs. Here's the key, but do watch out for broken glass. Bye. Блін, а чого так вийшло? Я ж не запитав ще 2 попередніх питання. Тупо якось, да? Можна було б дізнатися ще щось цікаве. Зусилля докладені, щоб досягти вершини істини, ніколи не будуть даремними. Що за звук? Do you see it? Ні. Haven't you seen the beast? Було парочку, бачив. Так, це якийсь ліфт. Вони що, її в окремому підвалі тримали, чи що? Ага, ліфт зламався. Тут у нас нічого немає, тільки шафи. Непристойний плакат. Що? Навіщо він мені? У когось в шафі красується непристойний плакат. Нагадує мені про походенький Соліда Снейка. Як же я засумую за старим. Так, здається, це якісь відсилки до Лавкрафта, які я не розумію. Бо я не знайомий повністю з його творчістю. Так, по-перше, тут... Blood's almost dry. Ага, і бутилка. There's enough dope left in here to knock out a horse. Це що таке? Someone had a field day defacing these. Дивно. Якісь плакати. At 7 years each, that's a lot of bad luck. I'm glad it's not mine. А, типу, прикмета, да? Про побите дзеркало. Добре. Тут чи у нас є газетка. Трагедія в родині Трогмортонів. Юного Гаммонда Трогмортона, первістка Френсіса Трогмортона, оголошено померлим. Незважаючи на зусилля лікарів, маленького Гаммонда, який отримав несумісні з життям травми в загадковому інциденті під час родинного святкування, не вдалося врятувати. Церемонія поховання, на якій будуть присутні лише члени родини та близькі друзі, відбудеться цього тижня. У цю темну та трагічну годину ми намагаємося бути вдячними за все, що в нас є, включаючи маленького Роберта, поділився Френсіс Трогмортон. Він мій останній спадкоємець, і я зроблю все, щоб захистити його. Якась взагалі доля така складається. У Роберта Трогмортона теж якби загинув син. Записка Беттані. Усе це я роблю лише заради мого любого Гаммонда. Я мушу пам'ятати про це. Як я могла повірити, що негідник ЗИС керуватиметься не власним зиском, а здоровим глуздом? Він дістав дзеркало, байдуже як, а коли справа дійшла до продажу, зажадав більшого, ніж домовлялося. Жадоба так вдарила йому голову, що він насмілився мені погрожувати. Казав, що знайде іншого покупця. Я зробила те, що мусила. Ніхто не має права забирати в матері її дитину. А нафіга? А при чому тут дзеркало? Ну, тобто, як дзеркало пов'язано з цим маленьким її сином? I will find it, baby boy. I promise. Just tell me more. Так. Цікаво. Вже цікаво. Stop right there. Втекла. You no
longer have any power over me. I have found my Hammond. He's shown me the way. Randall Glassworks in Salvation Harbor. I can't believe it. The answers have been there since last century. Time to piece this one together. Давайте по черзі спочатку спробуємо, так як це було. You no longer have it. Stop right there. Bethany escaped the asylum after getting the mirror from Glover. Next stop looks to be a factory called Randall Glassworks. Наступний крок Беттані. Скловарня якась. Так. Трагедія в родині, це ми перевірили. Записка Беттані, це ми перевірили. Беттані втекла з психлікарні, схоже, що наступним пунктом її списку є скловарня Рендала у гавані спасіння. Вона вважає, що відповіді були там ще з минулого століття. Скловарня. А як мені її знайти? Все, дякую, я все знайшов. А не знаю, може вона мені щось скаже щось? Мені здається, що ні. Беттані... Ага, Беттані і дзеркала. Seems that Bethany had a thing for mirrors. You know anything about that? Oh, yes. Poor soul. She was convinced there was a boy called Hammond living in her mirrors. She talked to him every day. I see. Ну, ясно, коротше. З головою проблеми, явно. Так, ми дізналися все, що нам потрібно. Тепер задача дізнатися, де знаходиться ця скловарня. Як знайти адресу? Мені здається, що я вже це колись робив. Мені так здається, що це треба робити в мерії. Тоді я вирушаю просто в мерію. І зараз там спробую знайти адресу цієї скловарної фабрики. Як це правильно називається? Добре. Так, я в мерії. Вже в мерії. Добрий день. Stop bothering me, newcomer. Так, район Гавань Спасіння. Суб'єкти підприємства з минулого століття, 19 століття. О! Скловарня Рендала. Назва скловарня Рендала, рік заснування 1884, власник Гюнтер Рендал, адрес вулиця Шкіперна між вулицею Вугровою та вулицею Тихообережною, південна частина Гавані Спасіння. Так, супер. Сьогодні все складається таким чином, що може навіть зараз ми і все вияснимо, встигнемо вияснити. Принаймні. Вимовляй слова краще, Деніс. Добре, я буду старатись. Все, тоді вирушаємо на цю скловарню. Так, зараз ми маємо повернути вулицю Шкіперну. І десь тут має бути скловарня. Цікаво, як вона виглядає взагалі. Бачу мотель. Це виглядає наче щось схоже на якусь фабрику. Ага, скловарня Рендала. Так, я пам'ятаю, що тут живе у нас така неприємна фігня. Блін, що встиг швирнуть в мене в якусь фігню. Я пам'ятаю, я в якійсь одній з перших серій сюди заходив. Угу. Не влучив, здається. Ой, де натиснув? О, це клас. Прямо з першого пострілу. Прямо в щашло. Так, то я вже бачу дзеркала всюди. Здається, це місце чи ні? Чи воно якесь схоже просто до того, де я був колись? Так. Щось тут лежить у нас. Looks like this workbench was used for making frames. Угу. Ну, це фабрика, на якій виготовляли дзеркала. Логічно, Чарльз. Такс. Наверху нас хтось чекає чи ні? The door won't budge. Зачинено. Ага, тут у нас що?
Some sort of treatment solution. It must be what they use to turn glass panes into mirrors. Ну, коротше, все для того, щоб виробляти тут скло і дзеркала. Так, беремо пістолет. Краще цей. Блін. Він що, невидимий? До такого я не був готовий, що вони будуть невидимі потім. Нормально? Ніхто мене не попереджав про те, що ті тварюки можуть бути невидимими. Ми. Невидимими. The door won't budge. Блін, а що робить? The door won't budge. Мені треба туди. The door won't budge. A human face. Hold up, I'll unlock the door. О! I guess you're the reason that beast in the basement went quiet. I don't know how to thank you, mister. Well, for a start, have you seen an old lady with a mirror around here? Old Bethany? Of course. She got locked in our storage downstairs when the beasts attacked. I got a spare key. Please let her out. And feel free to take any supplies you want. You saved our lives. All in a day's work. Thanks. Непогано. Тільки якщо ви мене не замочите, бо ви якісь, наче... Чого вони не виглядають на... This used to be an okay place to live. Добре. Мені не потрібні капкани. Що це таке? Хто це? Do all mirror makers look this shifty? Мабуть. Ну, взагалі... Oh, nice work. It looks like the craftsman's gone out of business, though. Як можна взагалі прийти до тої думки, що я тепер буду робити дзеркала? Можливо, дійсно так, що вони всі якісь дивні. Who knew that so much planning went into mirrors? Ну, окей. Мені, в принципі, тут... Це виглядає прикольно, мені це подобається. Добре, в мене є ключ. Цікаво, чи вона буде чинити спротив, ця жіночка. А її тут нема. Ордер на обшук. Ордер на обшук скловарні Рендела, що в гавані спасіння з метою: перше. Розслідування постійних скарг щодо підозрілої діяльності у нічний час. Друге. Допиту підозрюваного Гюнтера Рендела. Так. Someone's been stocking up. Тут що в нас? Щоденник Рендела. Ніколи не думав, що це місто мене вразить, та Френсісу Трогмортону це вдалося. Позбутися свого невгодного сина, щоб розчистити дорогу для улюбленця, він справді вірить, що зробив хлопцю послугу, запроторивши його до дзеркальних шляхів. Не хотів його вбивати, ніби це було б гірше за те, що він зробив. Я ж щасливий просто поділитися тим, що знаю. Якщо Френсіс забажає повернути сина, сподіваюся, він знайде хлопцю нове тіло. З мене досить цього треклятого міста, час уже переїхати кудись, де тепліше. Вони, типу, реально, якби перемістили душу сина в дзеркало? His house. Randall's house. Hold on, Hammond. We're almost there. Ключові докази зібрано. Ордер на обшук. Щоденник Рендела і розбите дзеркало. Я знайшов велике дзеркало, яке було якимось порталом. Зараз воно розбите, та принаймні я знаю, куди попрямувала Беттані. До будинку дзеркаляра. І ще воно постійно говорить із Гаммондом. Добре, тоді нам треба дізнатися, де знаходиться будинок цього Рендела, цього дзеркаляра. Дзеркаляра, не знаю правильно. Так, я вже тут порився в архіві поліції, ось що мені здалося знайти. Будинок дзеркаляра.
дзеркаляра, не знаю правильно. Ім'я Гюнтер Рендал, псевдоніми Девіс Майлз, дзеркаляр, стать чоловік, вік невідомо. Місце проживання утік з міста. Останнє відоме місце проживання – будинок на розі проспекту Повітряного та вулиці Золотомостої, північна частина Старої Діброви, Окмонт, Массачусетс. Підозрюється в порушенні громадського порядку, агресивна поведінка, виготовлення контрафактних товарів. Так, я знаходжусь на перехресті вулиць Повітряної та Золотомостої. І будинок на розі, він тут, їх тут два. Який з них? Мабуть, цей, я надіюсь. Ой-ой-ой-ой-ой. А хто це там такий? Ага, бачу. Це тобі допоможе чи ні? Ой-ой-ой, почекай. Так, ще один. А ти чого встав? Ще хтось буде? Хто ще на мене? Фу, патронів нема взагалі. Візьмемо револьвер поки що. Так, я вже бачу тут купу всього. These have been here a while. Пошта якась. До чого це все? Я чую цей звук, який в мене має. Ага. Що це таке? Where does one find a miniature coffin like this? Здається, Чарльз потроху сходить з розуму, так мені здається. Так. Я не знаю, що відбувається взагалі. Кудись мене ведуть оці от силуети. Офігеть. Другий підвал. Там хтось стоїть чи мені? А, це я в дзеркалі. Блін. Це я висрався тільки що, вибачте, на слові. Ой-ой-ой-ой, почекай, бо мене щось штормить дуже жорстко. Так, треба швидше. Now, my head. Треба Damn швидше. it. I can't. Would have made a better father proud. Треба швидше звідси забиратись. Так, давайте швидко спробуємо. Hey! Hey, let me out! Вони реально це зробили? Як вони це зробили? Я не знаю, чи ми тут ще маємо щось знайти. Давайте наверх ще йдемо. Так. And the biggest mirror exhibition in the history of Okmont, including Master Randall's finest creations. Виставка дзеркал. His manor into a museum of vintage mirrors, collected over many decades. Так, а тут що? Окультна книга. Просте захисне заклинання можна створити за допомогою симпатичної магії. Аби встановити зв'язок, що впливає на певну сутність, потрібно віднайти подібну сутність, з якою у цієї сутності є потужний зв'язок. Somebody's been doing their homework. Ви щось розумієте? Бо я щось поки що не сильно. Так. Добре. Ніби все обдивилось. Це не та статуя, від якої у нас є голова? Ні, це не то. Йдемо вниз. There.
As long as this mirror stays whole, you will be safe, baby boy. Safe while I find a way to free you. Коротше, баба поїхала зовсім. Де другий цей? Є щось ще? Куди мені йти? Наверх чи вниз? These rites, they might buy me time. Так, а ще один, мабуть, внизу там. Так? Правильно думаю? Сюди, мабуть. I will get you out, Hammond. There has to be a way. Time to piece this one together. Давайте, хай це буде першим. I will get you out, Hammond. There has to be a way. З книжками друге, а це третє. Давайте так. There. As long as this mirror stays whole, you will be safe, baby boy. Safe while I find a way to free you. Bethany set up some sort of barrier to buy time while she tries to free Hammond. I could remove it by destroying her ritual mirror. Реально? Мені треба знищити це дзеркало? Бар'єр, який захищає дзеркало, був створений, аби убезпечити його, допоки Беттані віднайде спосіб звільнити сина. Вона провела ритуал, використавши ручне дзеркало, яке буде підтримувати заклинання. Я повинен розбити його, щоб зняти бар'єр. Ось це маленьке дзеркало, його треба знищити? Почекай, може тоді, якщо я розбив це маленьке дзеркало, то знизу щось сталося з тим великим дзеркалом? Oh, no. You can't have him. I won't let you. You can't take the mirror. You hear me? Bethany, calm down, please. I mean you no harm. No, you won't take my child. Not again. I won't let you. Я не знаю, що робити правильно. Чи мені потрібно дзеркало, чи я просто хочу поговорити. Давайте спробуємо поговорити. It's okay. We can talk about this. I know the mirror is important to you. It's my son. My son. His soul, his very being trapped in the mirror. Cold, hungry, scared for decades. It's... okay, it's so hard to understand. His body is dead, but his soul is frozen in glass, unable to move on or return without help. Oh, Francis thought this was merciful. Oh, the wretch. Добре. Який у вас план? What do you mean to do then? I can call Hammond back into his own body. Don't judge me. This may seem unnatural, but we will be together. Everything is ready. I'm sure it will work. I only need to break the mirror to release him. I can't go back empty-handed. And I won't leave without my son. Блін, я не знаю, що робити, реально. Я не знаю, нам треба було знайти, хто це зробив. Ми знайшли, ми знаємо, хто це. Я не можу зрозуміти, чи це дзеркало, воно дійсно таке важливе для Трогмортона, чи йому було важливо дізнатися, хто саме, що сталося взагалі. Давайте я спробую забрати його. It's crazy, Bethany. Even if it worked, it wouldn't be right. I'm taking the mirror to Robert. No, you can't. I won't let you. Ясно. Life can be cruel.
Вона достала на мене пістолет, що я мав робити? Я в шокі від того, що зараз відбувалося взагалі. Фух, капзда, реально капзда. Все, я просто хочу повернутися до Трогмортона, віддати йому це все. І на сьогодні просто закінчити. У мене вже не вистачає на це все сил. Ви розумієте, що зараз взагалі сталося? Я вбив тільки що маму Трогмортона. Це капзда. Так. Що за історія з цим дзеркалом? Давайте, може, ще трошки дізнаємося. Found a disturbing book, Mr. Throgmorton, on mirrors. It spoke of imprisoned souls. Now level with me. What is it you're after? I suppose there's no point in being coy. I have learned that I once had a brother, Hammond. My father robbed me of him. Hammond is inside the mirror, trapped by sorcery. My father's doing? Why, I cannot guess. But he is a Throgmorton. He must be saved. Я знайшов дзеркало. I tracked down the mirror. Was that a chase? Excellent. Hand it over, please. You have rendered my family and its noble bloodline a great service, Mr. Reed. Here, your reward. Earned in full, I might add. Що ви з ним зробите? So, now you have the mirror. What's your plan? To find Hammond a body fit for a true-born Throgmorton. Pongo Belly seems an appropriate choice. Повернення блудного брата досягнення. О, капзда, реально. Я в шоці від того, що відбувалося в цій серії. Друзі, дякую вам за перегляд. Мені взагалі цікаво, чи колись сплине ця правда про те, що ми, по суті, вбили тільки що матір Трогмортона? І чи взагалі хтось її буде шукати? І чи взагалі можна було її не вбивати, хоча вона стояла і направила на мене зброю? В будь-якому випадку за сьогодні ми зробили великий кусок роботи, дізналися багато про сім'ю Трогмортонів, отримали нагороду, закрили ще одне діло. Дякую вам за перегляд. Будь ласка, підтримайте це відео в коментарях і вашими вподобайками. Якщо не підписані на канал, будь ласка, дуже прошу, підписуйтесь. Буду дуже радий. І знову ж таки, зовсім скоро побачимось в нових відео. Дякую.